Лідія Іванівна спершу навіть не збиралася брати участь у проєкті «Тиждень дорослого стажера». Її вмовила донька. Екс-науковиця стала няною-організаторкою у дитячому клубі. Разом з дітьми малювала, грала та весело проводила час. Це дітей я бажаю. У мене немає своїх внуків, але є опит роботи з дітками. Я допомагала друзям моєї дочері нянчити дітей, тому я отримую від них велике удовольствие, тому що це емоції, які вони неординарно мислять, не так, як ми. Они сразу поворачивают тебя в какое-то другое направление. Мне просто с ними очень всегда легко и весело. Директорка дитячого клубу каже, Лідія Іванівна щасливиця, адже за результатами стажування її взяли на роботу. У нас такого в практиці не було ще, але ми вирішили залишити Лідію Івановну в штаті нашого клубу. З інженерки-металурга в продавчиню Ніна Васильівна спробувала знайти себе в бутику білизни. Я, звісно, задавала їм масу наївних глупостей, вопросов, потому что это совершенно не мое дело. И они терпеливо меня выслушивали, объясняли, рассказывали. И я получила большое удовольствие от этого всего проекта. И хоч роботу консультантки жінка не отримала, вона із захопленням розповідає про роботу та свої успіхи. Женщина очень такая сравнительно молодая, мерила купальники, и все ей нам не подходило. Я как-то посоветовала ей соответствующий тон и цвет, и потом заглянула в примерочную и сказала: «Вау! Изумительно!» И она купила этот купальник. Вот я чисто нечаянно сделала вот такую функцию для магазина. Організатори тижня дорослого стажера кажуть, ця ініціатива дала чимало. Роботодавцям цікавий досвід, а пенсіонерам – нові враження. Ми пытались показать, что вот наши бабушки, дедушки, что они еще живы умом, телом, духом, что они еще могут многому научить, еще дать фору, я не знаю, молодежи. И актуализировать проблему того, что, к сожалению, люди уже после 50 на рынке труда не то, что не востребованы, а просто никому не нужны. Крім Дніпра, проєкт одночасно проходив у Києві та Бердянську. Організатори обіцяють, подібні ініціативи втілюватимуть і надалі. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».